Невеличкі фабриці на Одещині творять каску, виготовляють ялинки, світлові фігури та ілюмінацію. Саме вони підсвітлюють українські міста під час зимових свят. Вироби цього підприємства є на багатьох святкових селфі. У соцмережах постійно дискутують, які декорації кращі, цьогорічні чи торішні. Ніхто навіть не здогадується, що ці яскраві дива зроблені не в Китаї, а таки в Україні. На цій фабриці, як і в будиночку Санти, готуватися до Нового року почали ще у серпні, а закінчить пізно ввечері, 31 грудня. Звідси ялинки, світлові фонтани, сніговики та олені роз'їхалися по всій Україні. У новорічну ніч загадувати бажання під ялинками, зробленими на Одещині, будуть у Дніпрі, Миколаєві, Сумах та навіть у Кишиневі. Власне, виробництво починається тут – із гнуття алюмінієвої смуги та подальшого її зварювання для основи конструкції. І хоча майстри завжди мають точні креслення, їм часто доводиться працювати і скульпторами. Не завжди виходить робити по чертежам, по ескізам. Ребята включають, скажімо так, своє виображення і вносять свої корективи в чертежі дизайнерів. Без креативу на цій фабриці ніяк. Тож директор сам креативець. Він має низку патентів на власні винаходи. Зокрема, саме тут розробили технологію збору ялинок висотою до 100 метрів без залучення вишок. Сама ялинка складається з частин, що збираються як конструктор. Усередині облаштовані міні-майданчики для технічних працівників – мембрани. Вот это вид, один из видов мембраны, да? Значит, каждые 3 метра внутри металлического конуса натягиваются вот такие мембраны. Ну, грубо говоря, как батуты. Они очень прочные, они прострочены несколько слоев брезента. Працювати з гірляндами та робити селфі біля цих виробів цілком безпечно. Адже тут використовують спеціальні низьковольтні світлодіоди. Їх замовляють у Китаї, а хвою роблять самі з італійської сировини. Зараз ми зарядили іголки. Для елки. Вот две бухты проволоки, они между собой скручиваются, идет подача иголок. Вот так получается хвоя, которая идет потом на елку. Оздоблення такою мішурою традиційне, але в Європі дедалі популярніша гнучка сітка. Саме з неї зробили гігантських 5-метрових сніговиків, яких нещодавно встановили на Дерибасівській. Така от новий вид поверхності, сіточка, напоминає гібке стекло. Ось такий варіант може бути. Після Нового року тут планують змонтувати спеціальний верстат для створення нестандартних візерунків на покритті. А це не найновіша розробка – фібергласт, не горюча поліефірна смола. Цей величезний конус важить лише кілограм. Щось подібне роблять у Франції, але, зважаючи на високу ціну патенту, одесити розробили власну технологію. Щоправда, досягнення фабрики відомі хіба що фахівцям. Загалом же українці навіть не здогадуються, що більшість святкової ілюмінації зроблена на Одещині. Дуже подобається, дуже красиво, постарались на славу. Чаклують над новорічною феєрією 70 працівників. Середня зарплата в них 10 тисяч гривень. Роботу українців добре знають і в Арабських Еміратах. Створювали ілюмінацію для торгового центру МОЛ у Дубаях. Зараз на фабрику надходять замовлення з Німеччини та Румунії. Конкурувати з китайцями стосовно ціни – тяжко, але якість краща та й доставка швидша. Олена Мілова, Вадим Мірза, Факти, ICTV.